В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконуються щасливі мрії. Думаю, усі наші слухачі згодні з тим, що без мрій не буває кохання. Але зауважте, виконуються тільки щасливі мрії, тобто ті, які приносять щастя. Можливо, ви вже зрозуміли, що нам потрібно з'ясувати, по-перше, які мрії можна вважати щасливими, а по-друге, чи потрібно щось робити з цими мріями, аби вони справді здійснилися. Ну що ж, давайте розпочнемо. Звичайно, ми звернемося до камертону любові, тобто до Божого щирого серця і до найкращого підручника у житті – Святого Божого Слова. Отже, які мрії, думки нам рекомендується плекати у розумі? Ось що говорить Святе Письмо. Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Максиме, варто нагадати нашим слухачам, що еталоном вимірювання правдивого, чесного та чистого для людини є вічний Божий закон. 10 заповідей, які регулюють відносини між Богом та людиною, і між людьми також. Хто слухає радіопрограму «Камертон любові» спочатку, може пам'ятати наші роздуми про актуальність 10 Божих заповідей у сучасному житті. Нагадуємо, що ці заповіді записані у Біблії, а саме у книзі «Вихід» 20 розділі. Отже, ті мрії або думки, які не суперечать Божому закону, можна вважати добрими і гідними того, аби вони здійснилися. Давайте прочитаємо, що саме треба з ними робити. У 4 розділі послання апостола Павла до Филип'ян читаємо: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Виявляється, що наш Небесний Батько зацікавлений у таких щирих стосунках із нами, коли ми, як довірливі діти, несемо до Нього всі свої мрії. Так. І при цьому важливо бути схожими саме на довірливих дітей, а не тих, хто лягає на підлогу та колотить по ній п'ятами, аби досягти виконання усіх своїх бажань. Ви помітили, яким чином бажано виявляти Богові свої мрії? Молитвою і проханням з подякою. Це дуже важливо. Слова подяки здатні творити чудеса. Думаю, це неважко перевірити. Але, Максиме, якщо прочитати наступний вірш, здається, що Бог обіцяє не виконання наших мрій, а щось інше. Давайте прочитаємо разом наступний, 7 вірш 4 розділу послання апостола Павла до Филип'ян. «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Бачиш, тут нема запевнення, що здійсняться саме ті мрії, що несемо до Бога. Дійсно, це так. Але те, що тут написано, не може не задовольнити нас. Якщо Бог пообіцяв, що у відповідь на виявлення наших мрій у молитві з подякою ми отримаємо Його дивний мир, чи можемо ми бути при цьому незадоволеними? А як же щасливі мрії? Що буде з ними? Здається, нам не вистачить часу сьогодні, аби повністю відповісти на це питання. Тому пропоную продовжити цю розмову наступного разу. Але зараз хочу запитати тебе, як ти ставишся до того, щоб отримати набагато більше і краще за те, про що мрієш? На мою думку, це дуже чудова пропозиція. Думаю, що наші слухачі підтримують моє ставлення до такого підходу. Бачу по твоїх очах, що ти вже зрозуміла, чому я поставив таке питання. Це правда. Я згадала слова апостола Павла, який у захопленні прославляє нашого дивного небесного Батька. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Отже, не бійтеся довірити Богові свої мрії. Продовження розмови наступного разу. А поки що все між вами нехай діється з любов'ю. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентська скринька 36, «Голос надії». На все добре. До наступної зустрічі.